Польоти дронів заборонити, кордони закрити, а рівень захисту підвищити. Німеччина готується посилити заходи безпеки на час проведення чемпіонату Європи з футболу. До яких сценаріїв готуються німецькі силовики? Тетяна Логунова розкаже більше. Небо без дронів. Заборонити польоти безпілотників на всій території Німеччини під час чемпіонату Європи з футболу вимагають німецькі силовики. Вони бояться, що терористи можуть використати літальні апарати як зброю і атакувати стадіони, що прийматимуть матчі європейської першості. Дрони наразі найбільший виклик для фахівців, які відповідають за безпеку під час проведення чемпіонату. Німецькі силовики кажуть, війна Росії з Україною показала, наскільки небезпечними можуть бути безпілотники. Завдати шкоди здатні навіть невеликі комерційні апарати, придбані в інтернеті, а сучасні військові БПЛА і поготів. Безпілотники стають однією з найбільших проблем. Наші силовики технічно готові до захисту від них, утім і терористи озброюються. Ми пропонуємо запровадити заборону на польоти дронів на всій території Німеччини під час чемпіонату Європи, а також на деякий час до та після турніру. З німцями згодні європейські експерти з питань боротьби з тероризмом. Приміром, для своїх атак терористичне угруповання ІДІЛ почало використовувати залізні пташки ще 10 років тому. Сьогодні технології стали доступнішими. Це збільшує реальний ризик того, що нападники пустять в діло цю відносно недорогу та дистанційно керовану техніку. На відповідних форумах постійно обговорюють плани із застосування БПЛА. Крім заборони на польоти дронів, Німеччина планує тимчасово закрити кордони. Документи перевірятимуть на всіх рубежах. Незадовго до початку турніру ми запровадимо прикордонний контроль з усіма сусідніми країнами, щоб гарантувати безпеку учасникам та гостям чемпіонату. Ми хочемо, аби чемпіонат був успішним не тільки для нашої збірної, але щоб це було чудовою подією, коли люди мирно збираються разом, вболівають за свої команди та насолоджуються святом футболу. Ми вжили багато заходів безпеки і щодня оцінюємо ситуацію заново. Чемпіонат Європи з футболу стартує 14 червня і триватиме рівно місяць. Участь у турнірі візьме і національна збірна України. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».